Вітаю всіх! Мене звати Валерія Провко-Дивіна, я музичний педагог. Сьогодні я познайомлю вас з низкою голосових вправ, які я використовую на логаритмічних та музичних заняттях. Відомо, що у дітей з трисомією 21 виникають певні труднощі у розвитку мовлення, тому тут потрібна тісна співпраця з логопедом, лор-лікарем. І оскільки музика та мовлення тісно пов'язані один з одним, тому що у них однакові засоби виразності – темп, ритм, динаміка, тому і на музичних заняттях ми використовуємо вправи, які сприяють розвитку мовлення. На першому етапі ми працюємо над вимовою голосних звуків, а далі підключаємо приголосний звук і працюємо над складами і так далі. Діти з трисомією 21 – візуали, здебільшого. Краще сприймають інформацію візуально. Тому ігри, не тільки голосові, а взагалі повинні бути яскраві, привабливі, які одразу зацікавлюють дітей. Під час виконання голосових вправ потрібно спостерігати за дитиною, щоб дитина ні в якому разі не кричала, не форсувала звук, щоб не було ніяких неприємних відчуттів. І тому головне для нас – безпека дитини. Найперші мої ігри голосові – це такі звукові або голосові коробочки. Вони зроблені по сезонам. Я завжди працюю, відштовхуючись від сезону, від пори року. І тому коробочки я теж зробила по сезонам. Це літня. Літня коробочка з травкою, з квіточками, є зимова коробочка зі сніжинками, є осіння, літня коробочки. Це коробочка з багатьма мотузочками, які сховані всередину коробочки. І суть гри полягає в тому, що дитина тягне, витягує мотузочку і проспівує певний звук. Поки мотузочка тягнеться, ми співаємо. Коли мотузочка закінчується, да, ми припиняємо співати. І педагог показує, який власне звук або голосну він хоче почути, яке завдання. Наприклад, у нас голосна О. О. Далі. О. Довга. О. Наступна вправа – гра «Гостра квіточка». Якщо нам потрібні короткі, гострі звуки, да, ось у нас є така квіточка з гострими колючками. І ми торкаємося пальчиком, колючка колить нам пальчик, і ми відтворюємо це голосом. У, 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 або і. І, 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 і. І наступна вправа, коли ми поєднуємо два звука, дві голосні, наприклад, У і А. І використовуємо таку дитячу іграшку. У-а, ау. У-а, ау. І можна проспівувати. У-а, ау. Також можна викладати такі звукові картинки. Стрибаємо помпончиком по кружечкам, а потім зупиняємося на довгому звуці, наприклад, тут звук голосна А. Наприклад, о, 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 а. А потім ми можемо змінювати, наприклад, звук останній У буде. О, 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 у. І знову змінюємо. Наступна форма роботи – це малювання фарбами та голосом одночасно. Це таке своєрідне вокальне ковзання. Спочатку ми можемо ручку малюка взяти в свою руку, показувати приклад. Ось, наприклад, голосна О. О. Ще.
І також можемо вгору вниз. І вниз. Наступне завдання, коли ми малюємо фарбами та голосом одночасно по певному завданню. У нас є літера У і короткі лінії, довга та хвилеподібна. Також ми можемо малювати пальчиковими фарбами, пальчиками. І крім того, ми ще будемо знайомитись з кольорами, їх відтінками, розвивати дрібну моторику, розвивати наші тактильні відчуття. Також можна викладати такі смачні рядочки, послідовність з літер. Добре, якщо у нас будуть якісь асоціації, наприклад, бублички з літерою О, соломка з літерою І. І виконуємо послідовність. О, І, О, І, О, І, О, І. Далі змінюємо послідовність. Наприклад, почнемо з соломки, з І. І, О, І, О, І, О, І, О. Можна ще такі рядочки. О, О, І, довгий звук, короткий. О, О, І. Крім того, це ще наші ритмічні формули. Короткий, короткий, довгий звук, короткий, короткий, довгий звук. Далі можемо змінювати, наприклад, довгий звук, короткий, довгий, короткий. І, О, О, І, О, О. Наступна гра музична. Для цього нам потрібна іграшка, така називається іграшка лялька в мішечку. Лялька ховається, а коли з'являється, ми співаємо певний звук, певну голосну. Одна цікава форма роботи – це робота з манкою або пісочком. Вона також розвиває наші тактильні відчуття, розвиває координацію, розвиває дрібну моторику. І ось перша наша вправа з метеликом.
ми показуємо пальчиком і голосом напрямок руху метелика або мелодію метелика. І ви можете придумувати, мама чи педагог спочатку показує, можете придумати самі. Або це буде довга пряма лінія, або це буде хвилеподібна. Можете взяти пальчик, ручку дитини і разом поводити. Друга вправа з совою. Показую мелодії сови. Да, коротка і довга лінія. І звук. І третя вправа з машинкою. Можете машинку теж покатати. Да, або вгору, знизу вгору. І вниз. Для наступної гри нам потрібна така мотузочка і можна бубличок. Ми будемо перекочувати згори вниз бубличок, при цьому промовляючи голосні звуки. Наприклад. Для чого потрібні нам подібні вправи? Для того, що ми таким чином збагачуємо нашу мову, збагачуємо нашу інтонацію. Вона в нас стає не монотонною, а вона в нас стає різнобарвною, збагачена різними емоціями та настроями. І ще одна пісенька – це африканська пісенька. Для неї нам потрібен або маракасик, або барабанчик, щоб підігрувати. Отже, слухаємо. Беле-беле, мама, а! Беле-беле, беле, мама, а! Беле-беле, беле, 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 мама, а! Беле-беле, беле, тато, і! Беле-беле, беле, тато, і! Отже, ми з вами подивилися деякі голосові вправи, їх існує безліч. Ви можете порадитися зі своїм логопедом і обрати собі ті вправи, які підійдуть саме для вас. А можете фантазувати і придумати власні голосові вправи, які будуть на часі і будуть доречні саме для вашого малюка. Отже, займайтесь із задоволенням!